Всіх вітаю. Сьогодні у нас 18 серпня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати друге плодоношення плоту під назвою Даполданді. В цьому році плоди бачу такі дебелі. Вже вважаю, що треба їх знімати і класти на дозарювання. Давайте ось покажу, які. Вага, напевно, 150 грамів, бо вже деякі плоди почали падати ось в руці. Сорт в тому році я не розпробував, було там трохи сигналок. А в цьому році у мене два дерева, оце вдома, і так само є дерева в селі. То там чомусь вона трохи раніше достигла. Тут в мене трохи затінок, оце ввечері тільки трохи попадає сонце. То, чесно кажучи, пробував, смак доволі достойний такий, навіть без дозарювання. Солодкий, з кислинкою, такий дуже насичений смак, цікавий, не схожий ні на яких, ні на який із інших сортів. Оце зараз хочу обірвати, покласти на дозарювання і вже з вами продегустуємо цей сорт дня через два, через три. Бачу, що сорт сильно рослий, дуже сильно росте на підчепі дика лича, має ось такий цікавий п'ятнистий вигляд. Давайте зараз ось такий пруїновий нальот на цьому плоді, ось як він виглядає, такий. Його ще називають яйце дракона, із-за його такого п'ятнистого кольору плодів, цікавий, вигляд супер. Так, по плодоношенню ще зараз нічого не скажу, яке воно буде обільне, ні, бо це маточні дерева в мене, ой, які постійно зрізаються на живець, залишається, в принципі, один цей, один стовбур, так що побачимо, може, в слідуючих роках. Бо зараз, ну, скажу так, плодоношення середнє приблизно. Ну, плоди дуже гарні. Так, друзі, сьогодні у нас 20 серпня. Оце плод після дозарювання. Давайте побачимо окремі плоди. Яка вага? 157 грамів. Такі прям величезні. Бачите, такий цікавий окрас у нього. Такими п'ятнами. Так. 122. Оце я замітив, що його полюбляє плодожерка. Або я щось промахав по цьому сорту з обробками, бо це розрізав скільки раз. Практично в кожній другій сидить черв'ячок. Чого? Не знаю. Ого, вага. Такі дебелі кабани. Такий гарний розкрас, такий п'ятнистий. Так. 130. 145. Так. Надо розрізати зараз, продегустувати. Так, що ж, давайте ось оцей. Яйце дракона називають його ще. Такий. Цікаво, чому так називають. Хто бачив ті яйця дракона, я не знаю. Що вони, п'ятнисті чи що ті яйця? Ну, м'яко щось отака, гарна. Всередині. Так. Ага. Дуже гарно. Так, що по соку? По соку давайте побачимо. Сок прозорий є. Так, давайте, що тут по цукру глянемо. Я проміряв, то не сильно великий був. 14. Так, ну а тепер давайте попробуємо, що воно таке.
цікавий такий кисло-солодкий смак, дуже приємний, дуже багато цукру відчувається, і так само кислинка не відступає, але вона так гармонує, прикольно. Сам присмак, тут дуже багато тонів, я не можу описати, на що він схожий. Тут абрикос, слива, олоча, можливо, ще якісь фрукти. Чорт його зна, як правильно це можна сказати. Так, а ну давайте це попробуємо ще. Навіть трохи вишневий присмак відчувається. Ось згадав я вишеньку. Не тому, що вона кисла, а тому, що от, ну, якийсь присмак у неї є. Ось у цьому плоді дуже відчувається. Угу. Да, хлопці намішали тут, звісно, дуже прикольно. Тонів різних гарний. Вони всі ці плоти відрізняються дуже сильно один від одного. От якщо сливки, наприклад, вони, ну, схожі. Особливо європейські сливки схожі по смаку. Ну, ти розумієш, що це слива, який це смак. А у цього плоті, у цих, ти, ну, коли пробуєш, ти думаєш, що воно, ну, все різне, зовсім. Різні смаки намішано в одному те, в другому те, в четвертому те. Так що, ну, смаки тут, чесно кажучи, такі вражаючі. Хто вирощує цей сорт, хто, може, зрозумів, який у нього смак, відпишіться. Бо я, чесно кажучи, ну, толком не можу от роз'яснити, які смакові у нього, от, на що він схожий. Дуже складно. Два сорти зможу сказати. От, наприклад, Flower Queen. Він схожий на... Він дуже солодкий і схожий на квіти ландиш. Дуже відчувається. А і оцей гібрид персик-слива плод, він теж там смак, ну, такий грушовий, з вираженим барбарисом, сливки, там ще щось намішано. Коротше, там, ну, я більш-менш розумію, що за смак. А ось оцей плод, я не можу описати смак. І так само не можу описати смак Геопрайд плота. Ну, тут багато дуже всього, що, ну, мозги плавляться, чесно. От, коли хочеш розказати за нього, ти не можеш описати, які там смаки. Ну, якось так, друзі. Така невеличка характеристика по цьому сорту. У кого є якісь доповнення, пишіть у опис. Почитаю, буде цікаво. Так, всім гарного дня, до побачення.